Івано-Франківський коледж ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій створено у 1944 році як школу торгово-кулінарного учнівства. У 1964 році школа реорганізована в торгово-кулінарне училище, яке у 1997 році стало вищим професійним училищем номер 18. У 2003-му реорганізовано у вище професійне училище готельного сервісу і туризму. У 2012-му – у технікум ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій. У 2015 році технікум отримав статус Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій. Коледж здійснює підготовку кваліфікованих робітників та молодших спеціалістів для закладів ресторанного та готельного господарства, туристичних закладів та торгівлі. За час існування випущено понад 23 тисячі спеціалістів, які успішно працюють в сучасних закладах міста, серед яких керівники підприємств, успішні підприємці та педагоги. Гоги коледжу. З 1948 року навчальний заклад очолює Віра Іванівна Кузнєцова. Не можу не сказати, що в наступному році нам виповниться 75 років навчальному закладу. Ми є структурний підрозділ університету харчових технологій, що знаходиться у Києві. Хороший, сильний університет, і ми є його частка. І я це завжди учням кажу, що ви маєте можливість від звичайних елементарних вмінь, знань, від першого десь рівня робітничої кваліфікації, аж до навчання в університеті. Навчально-матеріальна база закладу – це навчальні кабінети, які оснащені інформаційно-комп'ютерною технікою, сучасним обладнанням та засобами навчання. Підготовка сучасного фахівця відповідно до ринкових вимог вимагає формування у студентів необхідних знань, умінь і навичок на основі використання сучасних технологій навчання. У професійному навчанні майбутніх фахівців використовуються інноваційні форми роботи, імітаційні навчальні фірми, які моделюють діяльність справжніх підприємств та усувають розрив між теорією та практикою на конкретних робочих місцях. У коледжі налагоджені тісні зв'язки з закладами торгівлі, громадського харчування, туризму, готельного та ресторанного сервісу, що дає можливість здійснювати підготовку висококваліфікованих спеціалістів, які користуються попитом на ринку праці. Івано-Франківський коледж ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій – заклад успішних фахівців сфери послуг, заклад творчих, креативних педагогів.